Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин понеділка, 1 жовтня. У студії працюють ведуча Ірина Аріон та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні в випуску ви почуєте. Реалізацію двох проєктів розпочали на території Хмельницького аеропорту. У Хмельницькому зросли тарифи на воду. 95 спортсменів змагалися на відкритому чемпіонаті Хмельницького з веслування на байдарках і каное. На території Хмельницького литовища розчистили від чагарників і дерев місце під будівництво стоянки для вантажного транспорту та злітно-посадкової смуги для малої авіації. Це два міні-проекти, які дозволять заробляти на зарплату колективу, розповідає директор Хмельницького аеропорту Валерій Сорока. Для сертифікації Хмельницького литовища у штаті мають бути понад 4 десятки кваліфікованих працівників. Нині їх 7. Що роблять для відновлення функціонування аеропорту – далі у сюжеті. Аеропорт починається з КПП. Нині ремонтні роботи завершуються. За програмою відновлення та розвитку комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» цьогоріч з обласного бюджету виділили 3 мільйони гривень. Заробляти на зарплату працівникам тут планують власними силами. Тому розпочали будівництво стоянки на 70 місць для вантажного транспорту. Ми зробили розчистку території. От і зараз ми плануємо зробити її проектно-кошторисну документацію, щоб вона відповідала європейським стандартам і вона була цікава для відвідування, для відстою тут далекобійників. Отакось сьогодні ми всередині провели ремонт нашого приміщення, де має бути кімнати для відпочинку водіїв, тому сьогодні ми плануємо на цю інфраструктуру. І в середньому ми плануємо від цього проєкту отримувати по нинішніх підрахунках, тому що час носить свої корективи, ми приблизно плануємо отримувати 1 100 000 гривень. У штаті Хмельницького аеропорту мають бути 42 кваліфікованих працівники. Нині їх 7. Валерій Подлєсний – військовий пенсіонер. Раніше ремонтував аеродроми. Нині займається створенням злітно-посадкового майданчику для малої авіації та майбутнього аероклубу. Смуга буде ґрунтова, будуть встановлені граничні знаки, кутові знаки, буде придбаний комплект посадкових ТЕЦ, два полотнища, червоне для зими, біле для літа. Пілот-професіонал злетить із 300 метрів, але смугу ми робимо 600 для того, щоб вчилися літати. Для учбового зльоту потрібно два рази більше метрів. Два тижні тому розпочали і відновлення аеродрому, розповідає інженер Едуард Кукуруза. Більшість часу ми працювали на РД, так звана рульова дорожка. Повністю були розчищені шви між монолітними блоками, а також бананово їх переливали. В планах повністю відновити перон. Як ви бачите, роботи тривають. І все буде добре, все буде зроблено. І я думаю, скоро хмельничани вже зможуть подорожувати звідси. Ось ця злітно-посадкова смуга не використовувалась впродовж 10 років. Під час останньої сесії депутати обласної ради виділили 198 тисяч гривень на проведення обстеження технічного стану злітно-посадкової смуги. Після її поточного ремонту, який ми плануємо завершити в жовтні місяці, сьогодні буде заключений договір з інститутом «Укрдорпроект», який дасть нам можливість, перше, визначити технічний стан нашої злітно-посадкової смуги, визначити коефіцієнт щеплення, такий називається в аеросвіті, це є коефіцієнт ПЦН, який дасть можливість визначати, який клас повітряних суден може приймати наша злітно-посадкова смуга. І третій момент, воно дасть нам можливість сформувати передтехнічні завдання для розроблення проєктно-кошторисної документації на проведення реконструкції. Доки аеропорт відновлюють, командно-пропускний пункт місяць тому залізли злодії. Розбили скло і зламали 18 замків. На території аеропорту вже що могли вкрасти, то вкрасли 10-9 років назад. Тому наші приміщення, які сьогодні є, я з великим задоволенням відкрию для любого і для любого покажу. Це сьогодні треба 3 тисячі, щоб ми мали десь направити на інший момент. Ми мусимо встановлювати те, чого нам нанесли збитки. Нагадаю, обласна програма відновлення та розвитку Хмельницького литовища розрахована до 2022 року. Ірина Аріон, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.
Відсьогодні у Хмельницькому діють нові тарифи на воду. У середньому ціна за один кубічний метр для водопостачання зросла на 13%, для водовідведення – на 17%. Про це повідомив заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін. Зараз будуть складати централізоване водопостачання за куб 7,99 з ПДВ, централізоване водовідведення за куб 7,67 з ПДВ, централізоване холодне водопостачання з використанням внутрішніх будинкових систем 8,42, централізоване водовідведення з використанням внутрішніх будинкових систем 8,08. Олексій Лункін розповідає, ціна на воду збільшилася унаслідок підвищення вартості обслуговування діяльності міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Причини – це збільшення вартості електроенергії. Кожен квартал збільшується вартість електроенергії. Зміни з 1 січня 2018 року в податковому кодексі, що призвело до збільшення плати, рентної плати податків. Також зміна прожиткового мінімуму і збільшення вартості паливомастильних матеріалів, а ще збільшення вартості дезінфіканта, який застосовується при знезараженні питної води. Від сьогодні і до 1 травня водії зобов'язані їздити з увімкненими фарами в день. Така норма допоможе зменшити ризики виникнення дорожньо-транспортних пригод, каже поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. За невиконання вимоги передбачено письмове попередження. Дотримання правил дорожнього руху контролюватимуть патрульні області. З 1 жовтня по 1 травня водії зобов'язані керувати транспортними засобами за межами населених пунктів з включенням ближнім світлом фар, а також денно-виходовими вогнями. Дана норма покликана підвищити безпеку дорожнього руху на затемнених ділянках дороги як у темний, так і у світлий час доби. Даний пункт правил дорожнього руху є обов'язковим для виконання, є підставою для зупинки транспортного засобу, перевірки документів, а також винесення письмового попередження. Це передбачено статтею 125 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Далі у випуску ми розповімо про таке. Військова школа «Мілітарія» зібрала в Кам'янці-Подільському близько 200 реконструкторів. Актори Хмельницького обласного академічного театру «Ляльок» беруть участь у всеукраїнському фестивалі лялькових вистав. 95 веслувальників двох областей змагалися на відкритому від чемпіонаті Хмельницького. Військова школа «Мілітарія» зібрала в Кам'янці-Подільському близько 200 реконструкторів з України, Білорусі, Польщі і Чехії. Біля фортеці вони відтворювали військову битву 17 століття поміж залогою замку та бунтівним полком іноземного строю, в складі якого були не тільки піхота і артилерія, а й вперше брали участь вершники, повідомляє директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба. За його словами, така форма військово-історичного фестивалю, як школа «Мілітарія», себе виправдала. Відтворена битва не якась конкретна, не конкретні бойові дії, а, власне, спроба відтворити, як виглядали бойові сутички між військами на цьому терені в першій половині 17 століття. Чому саме школа? Це захід, який ми позиціонуємо як захід, на якому всі бажаючі, учасники, глядачі можуть знайти щось для себе нове, щось навчитися, щось побачити, щось нове взнати. Тому, власне, школа і тому такий формат заходу. Дослідники історії мали змогу поспілкуватися на дискусії «Українське військо від повстанської до професійної армії – відоме та невідоме». Крім того, каже Олександр Заремба, організатори фестивалю здивували гостей гастрономічним майстер-класом. Кам'янець-Подільський шеф-кухарі Євген Децель та Вадим Ковальов готували страви за рецептами 17 століття та навчали цьому усіх охочих. Окрема частина програми – це гастрономічна. В цьому році у нас з'явилася можливість зробити відтворення учти, тобто пиру, теж таким, який він був описаний в 1630-х роках.
Актори Хмельницького обласного академічного театру «Ляльок» беруть участь у всеукраїнському фестивалі лялькових вистав. Розпочався він сьогодні у Запоріжжі. Це п'ятий за рахунком фест. Цьогоріч, каже виконувач обов'язків директора Запорізького обласного театру «Ляльок» Анатолій Ков, розширилася жанрова спрямованість та географія учасників фестивалю. Подробиці далі у матеріалі. Відкрили цьогорічний фестиваль «Лялькова веселка» виставою «Кресало» Запорізького обласного театру «Ляльок». Щодня на сцені обласного театру «Ляльок» демонструватимуть по три вистави. Це і Житомира, і Хмельницького, і Черкас, і Вінниця. Тобто майже всі куточки нашої країни приїхали лялькарі, які професійно будуть сьогодні виступати на нашій сцені. Кожен раз ми готуємося для того, щоб не тільки фестиваль був театральний, але ми хочемо, щоб наші гості побували в місті. Місто має велике значення – це побувати на Дніпрогесії, в музеях наших. У нас екскурсійний музей, тобто обсяг дуже буде насичений, і люди будуть мати задоволення виступати і знайомитися з містом. Наш театр «Ляльок» презентує сьогодні виставу, яка називається «Огнєва». Ми її не перекладали. От, російською мовою вона йде, але то є класика, то Ганс Христіан Андерсен. А класика, ви ж розумієте, то жива вічно. Вперше у Запоріжжі Хмельницький обласний академічний театр «Ляльок» презентуватимуть виставу «Снігова королева». Це вистава тіньова, без звуку, все побудовано на музиці. Я думаю, що наші хмельничани оцінили цю виставу і було б цікаво показати їх глядачам. Ми привезли дебютну роботу нашої нової режисерки Руслани Новікової. Називається вистава «Як лисичка». Як лисичка пташкою була. Ну, вистава про те, що всі в цьому житті займаються своєю справою, і це тоді буде, тільки в цьому разі буде порядок і гарний настрій у всіх. Хотіла щось спробувати, щось таке цікаве, тим паче, що в неї свіжий погляд на сучасну драматургію. Ми привезли виставу, яку, в принципі, ще нікуди не возили, ні на який фестиваль, але дуже цікава робота режисера Бриження Сергія, який є на цьому фестивалю. Це за творами Шевченка «Думи мої думи». От, грають наші найкращі актори тут задіяні, заслужені наші артисти. І формат фестивалю, він, я вже повторюся, скажу, що для сімейного перегляду, але він не такий, не затягнутий, він не довгий, цікавий тим, що ми цю виставу робили на пісочній анімації задіяна. От, цікаві актори, цікава музика. Триватиме фестиваль «Лялькова веселка» до 5 жовтня. 155 спортсменів змагалися в Теофіполі на відкритому чемпіонаті області та відкритому обласному турнірі з боксу, присвяченого пам'яті теофіпольського тренера Івана Ващука. Президент Хмельницької обласної федерації боксу Андрій Чумаков повідомив, у змаганнях брали участь юнаки, юніори, молодь та дорослі, в тому числі всі вікові категорії жінок з Хмельницької, Рівненської, Тернопільської, Івано-Франківської, Волинської та Чернівецької областей. За словами Андрія Чумакова, в жовтні плануються три всеукраїнських змагання з боксу, тому за підсумками чемпіонату області та турніру формують збірні команди Хмельниччини для участі в національних змаганнях. Перший чемпіонат України чекає на юнаків за тиждень. Вони мають виступати в Покровську Донецької області. 95 спортсменів нашої та Тернопільської областей змагалися на відкритому чемпіонаті Хмельницького з веслування на байдарках і каное. Юнаки та дівчата чотирьох вікових груп долали дистанції від 200 до 300 тисяч метрів. На старт виїжджали лише човни-одиночки. Голова Всеукраїнської федерації каної в Хмельницькій області Віктор Флерчук каже, останні в змагальному сезоні змагання влаштовують в одиночках, байдарках і каное. Взяли участь у тих змаганнях всі наші ДЮСШ, де культивується веслування на байдарках і каное. Це ДЮСШ номер 2, ДЮСШ номер 3 «Спартак», ДЮСШ «Дон». Також приїхали спортсмени з Волочиська, Старої Ушиці.
досить непогані були змагання. Завжди в кінці сезону у нас проходять змагання в одиночках, тому що більш вони масові стають, коли діти змагаються всі в одиночках. Кожен може перевірити свої сили в кінці сезону. Сезон пройшов непогано для нашої Хмельницької області. Як завжди, лідером на Хмельниччині на сьогодні з веслування це є Інна Грищун. Непогано також виступив і наш каноїст Козлов Богдан. Серед юніорів я би відзначив Музичука Олександра. Ну і в цілому по всьому сезону, якщо сказати, то десь 12 чоловік юнаків і вибороли срібні, золоті, бронзові нагороди на чемпіонатах України. Цим чемпіонатом веслувальники завершили сезон виступів на змаганнях, який розпочався для спортсменів у квітні. За словами президента Федерації каної в області Віктора Флерчука, за цей період каноїсти і байдарочники беруть участь приблизно в 15 стартах національного та міжнародного значення. І на цьому ми завершуємо випуск. На все добре!